сцена знов у дії. Вільний простір у парку імені Шевченка відремонтували до початку нового сезону. Я нагадаю, минулого року на території колишнього Зеленого театру у парку з'явилася цікава локація – сцена або стейдж. Усім бажаючим вона надавала можливість безкоштовно проводити свої заходи та відпочивати. За минулий рік тут відбулося понад 60 різних подій – пікніки, кіноперегляди, благодійні розпродажі та концерти. Мешканцям Дніпра нове місце припало до душі, тому проєкт продовжили на рік, хоча спочатку ідея була саме у тимчасовості проєкту. За зиму дерев'яна конструкція пошкодилася і потребувала відновлення. Для цього відкрили збір фінансів на одному із ресурсів спільного кошту. Зібрали заявлену суму, а саме 1500 доларів, на 7 із 10 днів акції. Тепер її проводять у рамках програми фонду «Відродження». Сподобалася сцена не лише в Україні, а й за кордоном. Проєкт увійшов у 25 фіналістів конкурсу «European Prize for Urban Project», в якому змагалися близько 300 учасників із 32 країн. Офіційне відкриття оновленої сцени планують зовсім скоро. А поки тут відпочивають жителі Дніпра, займаються йогою, гуляють із дітьми та співають пісні під гітару. Долучитися до наповнення сцени дуже просто. Каждый желающий может просто заполнить заявку, написав либо нам на электронную почту, либо написав в мессенджер сцены, или же на инстаграм-страничку. И кто-то из команды сцены, скорее всего, я, ответит, и уже я потом свяжусь с этим человеком, и мы обсудим детали мероприятия, на когда это будет сделано, и что для этого нужно по техническим особенностям.